Квадрокоптер, який ми передали для бійців на передову, вже отримано. Хлопці з вдячністю використовують його для виконання завдань. Щиро від всього серця дякуємо Європейському фонду допомоги за те, що надали нам ще одну пташку, яка буде спостерігати і берегти наших хлопців. Також дякуємо кожному волонтеру, кожному, хто долучився до цієї справи. Ви наша допомога і опора. Ми дуже вдячні вам за все. І будемо старатися робити свою справу заради нашої загальної перемоги. Це дуже велика допомога для наших захисників в фортеці Бахмут. Разом до перемоги. Війна, в війні може бути перемога тільки коли буде чітка командна робота. Боєць, волонтер і весь український народ. Слава Україні! Героям слава!